автодрабина та 5 автоцистерн, а ще аварійно-рятувальний автомобіль. Закарпатські пожежники отримали чергову партію допомоги. До Закарпаття допомогу привезли колеги-рятувальники із Нідерландів. А зараз початок війни, коли з Нідерландів дуже активно допомагає українцям і людей закарпатських наших пожежників. От сьогодні приїхало 5 пожежних автомобілів, автодрабина і мікроавтобус для добровольців та рятівників від королівства Нідерландів, місто Ейзенбург. Рятувальники Закарпаття легко опанували нові автівки. Наразі вирішили, що техніка підсилить добровільну церковну пожежну команду села Дерцин. Нам вже потрібна. На даний час керівництво нашої служби прийнято рішення, що бойові активні дії. Вона буде тут знаходитися, потім по завершенню ми будемо перебудовувати. Пожежні машини слугуватимуть для захисту майна громадян від вогню, а в разі потреби отриману техніку направлять у гарнізони на сході України.